Вітаю вас. В ефірі телеканал РТБ передача «Громадська приймальня». Реорганізація Олександрійської загальноосвітньої школи-інтернат, літня оздоровча кампанія, вступна кампанія, зовнішнє незалежне оцінювання 2015. На ці теми ми будемо говорити сьогодні із гостем студії, заступником голови обласної державної адміністрації Олександром Савчуком. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Добрий день. Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашому гостеві, зателефонувавши за номером 23-00-16. Отож, Олександре Івановичу, 10 липня якраз стартує вступна кампанія. І цього року вона має певні і суттєві відмінності від попередніх кампаній. В чому ж ці відмінності якраз? Да, але варто зауважити те, що зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році пройшло більше 11 тисяч наших випускників. Угу. Варто гордитися нашими випускниками через те, що 42 випускника здобули 200 балів. Це один з української мови та літератури і 41 з математики. А якщо в порівнянні з попередніми роками, порівняно з попереднім як? 15, так що ага. Ми маємо досить великий ріст розумово здібних і активних наших молодих абітуріантів. Угу. Ну, а взагалі, що, якщо ми вже говоримо про ЗНО, якщо порівняти з попередніми роками, ріст у нас є, так? Так. Угу. І які предмети обирали? Як традиційно, українську мову, українську мову, література, математика, історія. Ну, всі ті предмети, які необхідні були, кожен вибирав для себе, які необхідні були для вступу. Угу. Адже сьогодні вступна кампанія 2015 року значно відрізняється від тих вступних кампаній, які були до цього. Варто зазначити, що в цьому році можуть поступати тільки ті, хто здавав ЗНО в цьому році, проходив ЗНО в цьому році. І це вже покладає дуже велику відповідальність як на вищі навчальні заклади, так і на самих абітурієнтів. Разом з тим, варто зазначити, що є ще й ряд інших нововведень. Так, наприклад, сьогодні введено вагові коефіцієнти, рейтингові коефіцієнти і таке інше. Це зроблено для того, щоб вуз міг коригувати наплив абітурієнтів на той чи інший факультет. Разом з тим, зв'язано це з тим, що абітурієнт може давати прерогативу будь-якому вузу, ну, він ставить його рейтинг як для себе, чим показує, що, наприклад, якщо він поставив першим якийсь, я не буду зараз називати вищі навчальні заклади, щоб не звинуватили мене в рекламі. Це в певній заяві, це в своїй заяві він подає, так? Свої. Але угу. Це все стосується тих, хто поступає на бакалавр на державну форму навчання. Ага. Той, хто поступає на платну форму навчання за рахунок фізичних і юридичних осіб, той не обов'язково йому він не ставить рейтингове. Але разом з тим, це рейтингове говорить про те, що це є абітуріант, якщо він поставив вуз на перше місце, що він націлений поступати саме в цей вуз. Угу. А до речі, скільки вузів можна подавати заяви? Ну, залишилася та ж сама ситуація, що в минулому році, це в 5 вузів по 3 напрямки, тобто 15 заяв можна подати. Угу. А якщо абітурієнт має цільове направлення, то як йому далі бути? Його одразу приймає вуз до себе? Ну, все рівно ж потрібно проходити певні, здавати документи, угу. І тоді вуз буде дивитись так, прерогатив буде надавати цільового направлення. Угу. Але це здебільшого стосується, наприклад, ми вже говорили про професійно-технічні навчальні заклади, коледжі, медичний коледж, через те, наприклад, коли в якийсь район, наш, наприклад, північний, от вони говорять про те, що у них не досить спеціалістів, немає спеціалістів, вони можуть направляти спеціалізовано, наприклад, в медичний коледж з тим, щоб ця людина потім вернулася, залишилася в їхньому районі. Зрозуміло. А чи будуть якісь гарячі номери, до яких можна звернутися, можливо, за якоюсь консультацією? Так, на сьогоднішній день існують гарячі номери, ви побачите внизу бігучій стрічці нашого екрану. Надіюсь, ви подасте ці номери. Так, режисери подадуть. Це для тих, хто хоче поступати в вищі навчальні заклади, угу. І професійно-технічні навчальні заклади. Угу. Тобто за цими номерами телефонів можна якусь певну консультацію можна отримати? Консультацію, знати і таке інше. Угу. Разом з тим, варто зазначити, що сьогодні прийом документів відбувається як в паперовому, на паперових носіях, так і в електронному вигляді. Через те абітурієнту не обов'язково
їхати кудись, щоб привезти свої документи. Йому достатньо. Всі ми сьогодні маємо комп'ютери, доступ до комп'ютера, до інтернету. Можна цим скористатися. І це позбавить абітурієнта витрати на дорогу. Одне діло приїхати в область чи в район, а друге діло їхати в іншу область або на іншу частину України. Через те, в цьому випадку це зекономить і час, і кошти. До речі, чи буде цього року встановлено певний конкурсний бал? І хто його встановлює? Самі вузи встановлюватимуть? Ну, там, як я вже сказав, будуть вагові коефіцієнти, які встановлюються вузами, але вони мають обмеження для всіх однакові. І я зараз не буду зупинятись там по яким критеріям і все інше. Це можна, це вуз буде висвітлювати на своєму сайті. Це обов'язковий варіант, і кожен абітурієнт поступаючи, він зарання може зайти на сайт вузу, і він ознайомиться з цими нововведеннями. Разом з тим, це все буде і на інформаційному стенді в вузі самому буде розміщено. Через те, ми не думаємо, що будуть з цього приводу якісь зауваження. А чи не боїтесь, що в зв'язку з цими нововведеннями зменшується кількість абітурієнтів? Ви знаєте, є такий ризик. В більшості він стосується того, що абітурієнти, які, верніше, ті випускники, які хотіли б, або люди, які хотіли б стати абітурієнтами, і вони мали ЗНО за минулі роки, то вони не зможуть в цьому році поступати. Але є інші вузи, є приватні вузи, є ціла схема вступу. Можна піти на підготовче відділення. Ну, тут кожен абітурієнт буде вже дивитися, як йому вигідно і як йому краще працювати. А для вищих навчальних закладів основне, щоб був якісний абітурієнт, їхній абітурієнт, а не той, який подає в десяток вузів, наприклад, тих самих 5 вузів, подає, і він сам не знає до останнього моменту, що він вибере. А вуз не знає, чи цей абітурієнт вибере його, чи не вибере. І іншим відмовляє, і не знає, чи абітурієнт прийде. Да. Є такі недоліки, ну побачимо. Кожне нововведення несе за собою певні якісь затрати. Але я думаю, що на базі відпрацьованої цьогорічної вступної кампанії це буде шліфуватися, і все буде у нас добре. А, до речі, чи враховуватимуть певні досягнення випускників шкіл? Так. Якісь участь в олімпіадах, да, там, да, конкурсах? В цих самих вагових коефіцієнтах і інших, рейтингових і інших, будь врахована активність майбутнього абітурієнта, тобто людини, дитини, чи учня, який навчався в школі. Тобто досягнення в олімпіадах, в МАНІ, спортивних досягненнях. Це все буде враховано. Враховуватись також буде, і якщо навчався паралельно ще й на підготовчих курсах. Це все буде враховуватись. Крім того, бал атестата і таке інше. А чи, до речі, матимуть якісь пільги чи переваги, можливо, переселенці зі Сходу? Ну, на сьогоднішній день вони будуть поступати, так як в минулому році. У нас було, будуть поступати на загальних підставах. Але користуючись законом, у нас є закон про переміщених людей, якраз з зони проведення АТО. Через те, якщо в них є певні пільги, є певні там інші якісь критерії, в тому числі там участь в олімпіадах і таке інше, вони будуть мати певні переваги. Разом з тим, слід зазначити, що в минулому році було переведено до вищих наших навчальних закладів 17 студентів зі Сходу, якраз зони АТО. Біля 30 дошкільні навчальні заклади, біля 30 в середні навчальні заклади. Через те, в цьому році буде той же самий процес, будуть приїжджати, ми будемо їх влаштовувати, з цим проблем не буде. А якщо все-таки абітурієнт не поступив до вищого навчального закладу? Підготовчі, ну, не кінчилось життя, є можливість на наступний рік поступати. Підготовчі курси? Підготовчі курси. На підготовчих курсах людина, ну, вона підготовчі курси про що говорить? Що вона вибирає цей університет, цей вищий навчальний заклад для вступу майбутнього. А вищий навчальний заклад має змогу придивитись до майбутнього абітурієнта і зробити для себе висновок, наскільки він йому цінний.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадське приймальня», гість-студії Олександр Савчук, заступник голови обласної державної адміністрації. Тема нашої розмови – вступна кампанія 2015, літнє оздоровлення дітей, зовнішнє незалежне оцінювання. Так що, якщо ви хочете поставити запитання нашому гості, телефонуйте за номером 230016. Олександр Іванович, у розпалі і літня оздоровча кампанія, правда ж? Скільки вже вдалося оздоровити діток? Де, в яких таборах? Так, да, вірно сказали. Одні поступають, в них є ціль стати студентом. А в нас є діти, які не поступають, будуть поступати в наступному році, в наступних роках. Ціль наша – їх оздоровити. Для того, щоб діти наші були здоровими і з 1 вересня з натхненням і в повному здоров'ї приступили до навчань і здобували високі бали в ЗНО, і щоб вони були ще вищими і більша кількість, ніж в цьому році. Разом з тим, ця оздоровча кампанія досить сильно відрізняється від минулорічних. Справа в тому, що з цього року вже заборонено Фонду соціального страхування витрачати кошти на оздоровлення так. дітей. Для порівняння приведу, що в минулому році за ці кошти було оздоровлено 18 мільйонів гривень дітей. Це при тому, що ми розуміємо, який тоді був курс гривні до долара, яка була інфляція, які були ціни на путівки. На цей рік з цього фонду не можна оздоровлювати дітей, і ми думаємо, що все-таки нам ми не стільки дітей оздоровимо, скільки в минулому році, і охватимо відпочинком. Разом з тим потрібно говорити про те, що внесені зміни до закону про, як ми говоримо, про Чорнобильський закон, про оздоровлення цих дітей, там теж зменшена кількість дітей, яких можна оздоровити за рахунок Чорнобильських путів. Внаслідок цього всього, відповідно... Олександр Іванович, перепрошую, є дзвіночок від нашого глядача. Доброго вечора, слухаємо. Ви в ефірі? Доброго вечора, слухаємо вас. Алло? Так, так, слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу задати питання, чому у вузах не видали, в технікумах, в інститутах не видали студентам дипломи, які закінчили, як вони можуть вступати? Дякуємо. Ну, на сьогоднішній день є така у нас проблема, не всі дипломи є надруковані, ми зверталися в Кабінет міністрів, і нам кожного дня обіцяють, що завтра-завтра, я думаю, що найближчим часом дипломи всі отримують і всі зможуть вступити. Що ж, повернемось до оздоровчої кампанії, так? Отож, про, що не всі можуть, на жаль, оздоровитись, на жаль, не вистачає коштів, так? Фонд соціального страхування якраз не виділяє цього року вже коштів. Де ви берете кошти на оздоровлення дітей? Ну, я вам скажу так, що на сьогоднішній день для незахищених категорій населення ми виділяємо десь біля 7 мільйонів гривень, в тому числі біля 6 мільйонів гривень, а залучених додатково коштів по договорам з підприємствами і таке інше біля 7 мільйонів гривень. Разом з тим, на сьогоднішній день виділення із місцевих бюджетів більше 3 мільйонів гривень. Це дійсно, якщо вважати сьогоднішню інфляцію і зростання вартості путівок, не може порівнятися з тою сумою, яка була в минулому році, але все-таки це досить достатньо. І варто зауважити, що це на сьогоднішній день. І далі продовжуються роботи по надходженню коштів, по винайденню коштів. Я думаю, що нам вдасться максимально оздоровити дітей, які в нас є. Ну, на сьогоднішній день це більше 20 тисяч, але тут варто зазначити, що там різні форми оздоровлення є. Ми плануємо оздоровити біля 40 тисяч дітей. Але сьогоднішнє оздоровлення в нас іде, і ми зобов'язані, і мусимо це зробити через те, що в нас є діти, учасників АТО, загиблих. І на сьогоднішній день обласна рада виділила 1 400 000 на оздоровлення цієї категорії дітей. Разом з тим, у нас є переселені, переміщені з Донецької, Луганської області. Теж ми не повинні про них забувати. Теж треба там, відпочити, так, оздоровити треба відпочити. Цих дітей. Так, там біля 500 дітей, і ми повинні їх оздоровити. Для цього виділено 400 тисяч гривень. Через те, я думаю, що
все-таки за підсумками півріччя ще буде переглянуто обласний бюджет, і ми зможемо додатково, якщо буде можливість така, додатково ще оздоровити людей, дітей. Я сьогодні був в оздоровчому таборі «Агатівка». Наші працівники відвідали сьогодні Агатівку, Керчагінець. Я вам скажу, що в принципі Агатівка на сьогоднішній день – це той оздоровчий табір, який зовсім не приймав участі в тендері. І тут по різних причинах. У них і вартість путівки, і такі, але у них і якість оздоровлення теж вона на сьогоднішній день на такому непоганому рівні. І через те такі табори, як Агатівка, Корчагінець, хоч Корчагінець приймав участь в тендері, вони можуть залучати дітей, і батьки будуть оплачувати ці путівки, бо давно знають ці табори. Так, це знані табори. Так, це знані табори. Вже. І через те навіть Агатівка, не маючи коштів з бюджету тендерних, вона по залучених на сьогоднішній день відкрилася і працює. Там оздоровлюється біля 400 дітей на сьогоднішній день. Там деякі путівки закупили для них і допоміг обласний профспілковий комітет, профспілка обласна. Через те, я думаю, що цей процес у нас йде в потрібному напрямку. І я думаю, що в кінці літа ми зможемо нормально прозвітувати про те, скільки дітей було оздоровлено. Але варто тут враховувати, що з тим всім путівка на сьогоднішній день, середня вартість 2700 гривень. Через те не кожна родина може собі дозволити оздоровити дитину. Ми піднімали це питання перед Кабінетом міністрів, перед Верховною Радою про те, що зменшити кількість днів на оздоровлення. Через те, що в нас відпочивають діти, наприклад, в релігійних таборах, там по 10-12 днів, і вони можуть по 10-12 днів, але відпочивати ціле літо. Але вони теж платні, ці табори, чи ні? Вони беруть, там різна форма оплати, але там уже це їхня форма оплати, і вони, здебільшого, вони безкоштовно там перебувають. Але нам не дозволили це зробити, хоча ми приводили аргументи, що якщо з 21 дня зменшити там до 16-17, то вже буде не 2700, а 2300, все-таки, чи 2000. Все-таки це вже краще, і більше дітей може оздоровитись. Ну, я думаю, на сьогоднішній день не було змоги доказати, але за підсумками цієї оздоровчої кампанії на наступний рік будуть зроблені певні висновки. І я думаю, що з кожним днем тут потрібно зважити на те, що у нас які події на Сході, російська агресія, війна. Я думаю, що якщо ми в цій ситуації, при цьому фінансуванні, при цьому бюджеті віднадходимо кошти, то я думаю, що Україна має майбутнє в оздоровленні дітей і в створенні сильної нації. Олександр Іванович, а до речі, які ще табори, окрім Корчагінця, брали участь в тендері? Подавали заявки? Хрінники і Веселка в Радовилівському районі. Тобто ці табори теж можуть вони приймати? Вони вибрали, так. Тепер я хочу повернутися до такої теми, наболілого питання, як реорганізація Олександрійської загальноосвітньої школи. Якою була мета цієї реорганізації і чому так довго вирішувалося це питання? І наскільки вона доцільною є, ця реорганізація? На сьогодні, так? Так, на сьогодні. Дивіться, існувала і існує, поки що проходить реорганізація, існує Олександрійська школа-інтернат для дітей-сиріт. Що це означає? Це означає, що і дітей позбавлені батьківського піклування. Це означає те, що діти не сироти, і діти під опікою не мають права там навчатися. На сьогоднішній день там навчається 12 чоловік. Витрачаються великі кошти з бюджету. Через те і стало питання реорганізації цієї школи, для того, щоб можна було навчати дітей. Пробачте. Водички. Так, водички ще. Для того, щоб навчати дітей інших категорій. Через те, коли буде проведена реорганізація, переведена школа, загальноосвітню школу-інтернат,
то там будуть змогу навчатися не тільки діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, а на сьогоднішній день там будуть навчатися всі бажаючі. Там можна навчати до 300 дітей, в тому числі 50 гуртожиток є на 50 місць, чудовий гуртожиток, новий, де можуть бути вихованці, які цілодобово можуть знаходитись. Там можуть знаходитись, навчатися і жити діти переміщених. А разом з тим, згідно указу президента, ми повинні думати про дітей, які втратили на війні з Росією одного члена чи двох членів сім'ї, яким потрібно надавати допомогу. Разом з тим, там можуть навчатися діти з навколишніх сіл, Волошки, Святті, Олександрії. Разом з тим, з інших родин, які виявлять бажання в межах Рівненської області навчати своїх дітей, вони можуть там жити, навчатися. Це в лісі, прекрасна рекреаційна зона. Так що перспективи цієї школи досить великі. Угу. А до речі, ви згадали про жителів Святі, Олександрії, Волошки. Доводили чути нарікання про те, що не престижно навчатися в інтернаті. Угу. Можна якось подолати той стереотип? Чому в людей таке виникає поняття інтернат, що це не престижний заклад, якщо навчатися? Ви знаєте, це питання надумане. Справа в тому, що ми маємо, я приведу тільки один приклад. Угу. Ми маємо школу-інтернат Рівненський обласний ліцей 2-3 ступеня. Так. Прекрасний ліцей, прекрасна школа, де конкурсний відбір учнів, де учні приймають участь в масових наукових заходах, в різних олімпіадах, де призери цих олімпіад, призери МАН відраховуються сотнями на весь навчальний заклад. Це тільки один навчальний заклад має. І престижність його важко переоцінити. Через те, я думаю, це питання надумане. І там інтернат нікого не смущає. Справа в тому, що там же ж і проживають діти. Ну, так, що йому їздити, якщо дитина виявила бажання з Береза навчатися в Рівному, а рівень освіти, як би ми не говорили, в місті трошки відрізняється від села. Візьмемо, не хочу ображати населені пункти наші, але є в нас села, де фактично один директор школи викладає декілька там спеціальності або вчитель. У них появляється альтернатива приїхати в Рівно, отримати більш якісну освіту. Чому їх цьому позбавляти? А разом з тим ще одне. А де діти тих дітей сиріт і позбавлені батьківського піклування? Куди їх викинути? На вулицю? Чи вони ж не зможуть навчатися в загальноосвітній навчальній школі, так, середній школі? Через їм потрібно десь жити. А там досить хороші умови, мало того, там і спортзал, там і поліклініка своя, там і їдальня, там і актовий зал, там зараз будується басейн, 19 гектарів в лісі, все це знаходиться. Через те під'їзд, шкільний автобус, інші підвози, інші маршрутки їздять, там Олександрія, Волошки. Так прекрасно, можна доїжджати, правда, і навчатися. Прекрасний навчальний заклад, причому це, вважаємо так, курортна зона Рівного, правда? Так. Можливо, в дальнішому цей заклад стане конкурентом і Рівненському обласному ліцею. Ну так, до речі, а робочі місця за педагогами буде збережено? Так, коли приходить реорганізація, це зрозуміло, там діє певна комісія, це вже прийшло рішення в сесії обласної ради. Ця комісія зробить певну програму, певні висновки, які будуть винесені на сесію обласної ради. І після цього, ми думаємо, що на це піде десь місяця-два, і після цього в жовтні-листопаді можна говорити про те, що цей заклад може запрацювати. А вчителям, персоналу, який там працює, будуть запропоновані, згідно їхньої кваліфікації, місця. Відповідно, там повинен відбутися і конкурс, і таке інше. Так що і громадськість, і всі можуть за цим слідкувати, і все це буде прозоро. Угу. Тобто невдовзі відбудеться, так би мовити, укомплектування школи-інтернату, так? Так, так, так. І учнями, і вчителями. І учнями, і вчителями, і всі, хто захоче долучитися до цього. А до речі, чи буде якась плата певна встановлена для тих, хто буде лише навчатися там? Ні, ті, хто буде навчатися, просто, там плати звичайно не буде. Да.
Буде так, звичайне, так, так, звичайне так, навчання. Всі, так, хто інші, там, згідно законодавства нашої України, хто має пільги, вони теж не будуть платити. Ну, це для вихованців. Олександр Іванович, чи не секрет, що в нашому краї є малокомплектні школи, і, які знаходяться в сільській місцевості? Скільки таких закладів є у нас? І чи доцільно їх утримувати, ці малокомплектні школи? Більше 30, але тут справа в тому, що треба підходити до кожного закладу окремо. Є, наприклад, там біля, де 10 учнів, є, де 40 учнів, неукомплектація, але ми сьогодні йдемо, має відбутися територіальна реформа. І кожна громада повинна думати, яка школа їй потрібна. І чи потрібна ця школа. Разом з тим, не тільки, що вона сьогодні потрібна, чи не потрібна, а чи вона буде потрібна через рік, два, десять. Через те, що сьогодні ми маємо вже приріст населення, ми маємо більше 1600 учнів, які будуть навчатися, підуть в наші школи, і ми повинні думати про приріст. Ви знаєте, я завжди привожу такий приклад. В 90-ті роки, коли демографічна ситуація трошки гірша була в місті Рівному, ну і в області відповідно, і була мала народжуваність дітей, і садочки почали пустіти, вони не були заповнені. І депутати того скликання вирішили, значить, що треба наповнити бюджет і передати ці садочки. А потім вирішили, коли казали, що давайте передамо, чого ж їх віддавати або продавати. Він каже, треба нам гроші, а тоді була інфляція, гроші швидко з'їли, садочки продали, і в результаті ми не маємо достатньо садочків в місті Рівному. Через те тоді здавалося, що 20 років, та 20 років – це ціле життя. 20 років – це сьогодні, а 20 буде завтра. І ті, хто сьогодні молоді, будуть приймати рішення, вони повинні розуміти, що через 20 років вони будуть думати, де своїх внуків куди подіти. Теж, відповідно, і ці школи. Якщо громада на все це зважить, ми будемо, відповідно, контролювати теж цей процес. І якщо буде така необхідність, так, будуть закривати школи, буде підвіз, організовано підвіз дітей до інших навчальних закладів, до інших шкіл, шкільними автобусами. Але давайте ми зараз не будемо забігати далеко. Це все оптимізація, це все перспективи. І спочатку ми проведемо реформи, а потім будемо дивитися, як ці школи будуть укомплектовуватись і що буде робити громада. Дякую вам за те, що завітали до нас до студії. Дякую вам. Сподіваємося, що всі питання будуть вдало вирішені. Вступна кампанія теж пройде вдало, як і оздоровлення діток, як і питання з Олександрівської школи-інтернатом. Якщо з вашого дозволу, я побажаю нашим абітурієнтам майбутнім, і сьогоднішнім вже абітурієнтам, бо завтрашнього дня вони абітурієнти, вдалої вступної кампанії, поступити туди, куди ви хочете, вдало закінчити. А нашим школярам вдало оздоровитись веселого, теплого літа і радісних очікувань 1 вересня. Ну, а я нагадаю глядачам, що ви дивились передачу «Громадська приймальня». Гостем студії був Олександр Савчук, заступник голови обласної державної адміністрації. В студії працювала Олена Красова. До побачення.